І те, що відбувається сьогодні, і анексія Криму, і війна на Донбасі, це прагнення Росії за будь-яку ціну не дати можливості Україні самостійно вирішувати свою долю. Але хотів би сказати, що і вина всіх українських попередніх влад є в тому, що Україна досі не член НАТО, адже хартія про співпрацю між Україною і НАТО була підписана 20 років тому. За 20 років могли б уже все зробити, коли маленька там Чорногорія і багато інших країн давно вже члени. Нато, то Україна тим більше могла б зробити, але за 20 років згайли час, нічого не зробили. Сьогодні ми подаємо як новину, що розпочали переговори щодо плану дій щодо членства в НАТО. Так Україна могла отримати ПДЧ ще у 2008 році на Бухарецькому саміті. Але тодішній прем'єр Тимошенко, за свідченнями німецьких дипломатів, зробила все для того, щоб зірвати надання цього ПДЧ. Ви чула, це... що це Росія зірвала Ні. історія? Я насправді говорить про те, що це наша влада. Тодішній прем'єр Тимошенко доклала всіх зусиль до того, щоб Україна не отримала план дій щодо членства НАТО. Формально підписали листа трьох. Тодішній голова Верховної Ради Яценюк, президент Ющенко і прем'єр Тимошенко. Але листа підписали, а на ділі робили все для того, щоб Україна ПДЧ не отримала, і тому ми згаяли час. І сьогодні ми розраховуємося надзвичайно великою ціною за це, так само як е, не допомогли Грузії, коли Росія в 2008 році напала на Грузію. Треба було допомагати. Треба було допомагати. А ми так допомогли в кавичках що тодішній уряд дав дозвіл на вихід із е, Кримських портів військових кораблів в Росії до Грузії і вони обстрілювали Сухумі, Батумі, кораблі, які базувались в Криму Чорноморського флоту, отримали дозвіл українського уряду на вихід в рейд і обстрілювали Грузію. А потім, після Грузії, став Крим. А коли не воювали за Крим, пішов Донбас. Тому очевидна істина одна: треба бути сильними. У цьому світі поважають тільки сильних. Ми з повагою ставимося до наших партнерів, але ми ніколи не будемо сильними, коли будемо слабкі, економічні, коли будемо залежні, коли будемо ходити, просити, побирати Так і такі робити і так, Реформи так. правильно для того, щоб робити реформи. В першу чергу треба відновлювати економіку, створювати робочі місця, давати людям зарплати, <кій> не пенсійний вік піднімати, не землю торгувати, не лікарні школи закривати, позбавляючи майбутнього. Німецький канцлер Залізний Бісмарк казав. Хто не фінансує школи, той буде будувати тюрми. Ось сьогодні влада, піднімаючи зарплати прокурорам, суддям, фінансуючи будівництво тюрем, позбавляє фактично українську націю в майбутнє. Тому наша команда, я пропоную альтернативу і в питанні пенсійного забезпечення, і в питанні економічного розвитку, і так далі. Хтось сказав, що дипломату для того і дано язик, щоб за словами ховати істину і суть. Тому треба дивитися не на слова, а на дії. У мене була зустріч на цьому тижні з віцепрезидентом Єврокомісії Валдасом Добровськісом. Так, от він ставив вимогу про те, щоб український парламент підтримав скасування мораторію на вивезення необробленого лісу з України, на металолом, щоб вивозили з України. Бо мовляв, ці зобов'язання взяла на себе українська влада. В мене питання: яке має право українська влада брати на себе зобов'язання, які роблять Україну слабшою, а українців залишають без роботи? Адже то на вивезеного металолому це 200 доларів доходу до бюджету, а то на вивезеної продукції як мінімум 2 тисячі доларів. А якщо продукція глибокої переробки з металу, це й до 20 тисяч доларів доходи. Те саме необроблена сировина. У нас масу вирубують, вирубували від Карпат до моєї рідної Чернігівщини ліс. Ми прийняли закон наш про заборону вивезення, необробленого не лісу. Сьогодні десятки тисяч українців отримали робочі місця. Мільйони інвестицій відновлюються деревообробне меблево галузь. і тому я вважаю, що будь-які угоди, будь-які у стосунках чи з європейським союзом чи з іншими нашими партнерами мають переслідувати одну мету: це е політика економічного націоналізму, яка у першу чергу передбачає створення робочих місць для українців і відновлення економіки. Тому що сировинна структура економіки, коли ви сьогодні подивите структуру українського експорту, 70% це сировина, низька вартість і відсутність глибокої переробки, і означає, що мільйони людей без роботи їздимо. У Польщу клубнику збирати, а треба тут переробляти продукцію, продавати не сировину, а готову продукцію. Тому я вважаю, що будь-які угоди, які передбачають вивезення з України сировини, мають бути розірвані або переглянуті. Водночас я звертаюся до наших європейських партнерів і до всіх інших. Ми втратили значну частину, більше 40% товарообігу з Росії було в структурі нашого експорту. Це російський ринок. Після російської агресії ми його втратили. Переважна більшість Сходу, і півдня України були орієнтовані на той ринок. Сотні тисяч людей, українців, залишились так, без ну, роботи. І... Тому для нас дуже важливо пошук нових ринків, щоб нам відкрили, щоб нам збільшили ці безмитні квоти, щоб нам дали можливість більше продавати свою продукцію. Ну та друга пізна не, не сировину, а готову продукцію. І це найкраща підтримка для України для того, щоб вона здолала свої проблеми, коли українці матимуть роботу і зарплату. І тоді не треба буде піднімати пенсійний вік, коли люди матимуть. Можливість заробляти. Стотисячний українець цього тижня скористався безвізом. Ним стала 20-річна Софія. Фото дівчини оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі президент Порошенко. Каже: щасливий, що все більше українців бачать, що таке Євросоюз і куди рухається країна. Тим часом за місяць безвізу у перетині кордону з ЄС відмовили 50 особам. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Кажуть, причиною більшості відмов було те, що українці не змогли підтвердити мету поїздки. Ну, 100 тисяч і 50 без віз це супер, але зверніть увагу: 100 тисяч людей 45 п'яти мільйона країна скористали 100 тисяч. А чому інші не скористались? Тому що грошей немає, тому що немає за що, хоч з візами, хоч без віз їхати. І тому дуже важливо, щоб до безвізу, замість безробіття, без земелля, без грошів я і без ліс, щоб прийшла була робота і зарплата, щоб люди нормально заробляли, і тоді буде можливість скористатися і безвізом, і поїхати, і подивитися країну, і буде за що заплатити за путівку і все інше. Тому дуже. Же важливо це захист національних економічних інтересів України. Бо коли сильна економіка, тоді буде сильна армія.